Роман Андрущак був за кермом, коли близько півдня на площі Театральній почув крик жінки. Побачив, як її штовхає невідомий та вириває речі з рук. Мужчина ззаді мене вириває, кошелек піднімає, перебігає через вулицю на паралельну сторону. Я вже теж не зрозуміла, що відбувалося. Поки підняла телефон, бачу, що він біжить через дорогу, і я закричала. Роман Андрущак почав переслідувати крадія на автівці. Далі вибіг з машини, пробіг за ним декілька кварталів. Наздогнав чоловіка в магазині по вулиці Богуна. Забіг в магазин, і в магазині там нікого не було, тільки продавщиня і він один. Я вже вибіг, кажу, поліція, я затриманий, і вивів його, визвав допомогу. Продавчиня каже, все сталося так швидко, що злякатись навіть не встигла. Дуже оперативно. Ви розумієте, що це преступник, так? Да? Ну, звісно. Героєм себе Роман Андрущак не вважає. Каже, робив те, що і мав би зробити на його місці кожен. Я як громадянка не міг залишитися як поліцейський чи громадянка, чи громадська позиція, що, вибачте слово, білим днем починають грабувати наших громадян, то ми такого не має бути. Затриманим виявився 36-річний вінничанин. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 6 років за ґратами. Марія Супрун, новини, телеканал «Віта».